Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. І наразі ви бачите перед собою сторінку з аукціону Віоліті. В мене давненько вже була така задумка показати вам деякі екземпляри, тому що ці екземпляри, на мій погляд, музейного рівня. Я розумію, що не в кожного є можливість піти в музей. Я розумію, що не в кожному музеї представлені такі екземпляри. Тому десь заходячи на аукціон і бачачи якісь антикварні речі, я закладала їх в закладки, щоб потім вам показати. А сьогодні я зайшла, бо я придбала гудзик. Мені треба було відписатись про оплату, і я побачила, що йдуть останні хвилини, можливо, останні хвилини торгів. Ось за таку кавову пару Гарднера. Так, там далі я вам просто покажу трошки збільшені фото, бо насправді запис екрану я роблю, ну я вмію його робити, так, але для огляду роблю не часто. Бачимо порцеляна, Російська імперія, без реставрації, знаходиться у місті Стрій Львівської області. До речі, мені стало цікаво, за яку суму продасться ця кавова пара, я включила запис. Пропоную і вам послідкувати. Якщо вам не цікаво, вимикайтесь, прийдете наступного разу. Але я хочу сказати, що на барахолках не завжди зустрінеш такі речі. Да? Скоріше за все, ця кавова пара була в когось в колекції і її просто продають. Так, наразі ми бачимо 162 ставки. Максимальна ставка 4502 гривні. Будемо чекати, будемо дивитись. Так, запис проводився 14 січня. Я не знаю, коли вийде це відео, бо зараз в мене є декілька колекцій мого глядача, які треба показати. Тож поставила всі відео в чергу. От, да, от я вам показую в збільшеному вигляді. Бачите, майже нема потертості позолоти. Стан дійсно дуже-дуже хороший. Можливо, нею і не дуже й користувались. Можливо, це колекційний варіант. От бачите, клеймо. Так, якщо швидко, ви зупиняйте на паузу і розглядайте, кому цікаво. Так, це я оновлюю сторінку, щоб ви побачили, що вже ціна на даний лот 4509 гривень. Кількість ставок 169. Стежить за лотом 41 людина. Зроблю вам такий малесенький спойлер. Там далі я вам показала ще декілька речей. Бачите, хтось одразу зробив декілька ставок і ціна 4550 гривень. 175 ставок. Одразу 6 ставок, да? На жаль, я не можу подивитись, скільки людей роблять ставки. В мене не настільки високий рейтинг. Я можу купувати і можу слідкувати за торгами. Хто робить ставки, не можу подивитись. Так, це ще лоти цього продавця. Давайте поки подивимось інші лоти. Так, 4600. Тобто крок ціни вже не 1 гривня, а 5. Так, ще є в цього продавця ось такий кухоль за формою. Бачите, форма антикварна. Так, хочу сказати одразу, що я не антиквар. Що я всього не знаю, що я не претендую на знання антиквару. Я вам просто показую, на мій погляд, цікаві речі. Бачили пташечка. Форма цікава доволі. Клейма немає, я так розумію. Але за формою видно, що річ антикварна. Її вартість 1100. Так, ціна на кавову пару змінилась, стала 4602 гривні.
Тобто боротьба продовжується, а ми давайте поки що подивимось якісь інші цікаві речі, які є. Можливо, десь. Я, ви знаєте, хотіла, коли записувала, думала, щось повирізаю, потім, коли озвучувала, вирішила, нічого не буду вирізати. Там, де я відкривала різні сторінки, щоб ви бачили, що все це чесно, чесні торги, записане все в один день. От, нема сенсу там ті декілька секунд вирізати, де я буду відкривати інші лоти. Просто мені самі стало цікаво. Я думаю, вам так само буде цікаво. Так, є ось таке блюдо, порцеляна, без реставрації. Так само схоже, що в цього продавця. Діаметр 30 см, клеймо вулик. Це якесь так само старе клеймо. Ось стан цієї тарілки. На жаль, я не знаю, чи це деколь, чи це ручний розпис. Можливо, і ручний розпис. Настінна тарілка, бачите, за неї хочуть 10 тисяч. Так, це ми знов повернулись до кавової пари. Ціна змінилась, стала 4609 гривень, 185 ставок. Так, побачила збоку цукорничку у вигляді кукурудзи, вирішила вам її показати і сама подивитись, що це за цікавинка така. Ось така кукурузка. Цікава задумка, да? Ви знаєте, що у нас виготовлялись якийсь посуд у вигляді овочів, фруктів. Кукурузка, можливо, 50-ті роки. Да? Без реставрації ми бачимо висота 10 см, ширина 7,5. 50 гривень всього лиш власник хоче, але це не означає, що це була її остаточна ціна. І так, вартість кавової пари 4700, 190 ставок. Чекаємо, чи буде ще ставка. Так, повертаємось до цукорнички кукурузки. Бо інколи це те, про що я вам казала, що я перемикаюсь, думала, що я це повирізаю, але я вирішила вам не вирізати, щоб ви побачили, що це все реально в один день записано. Так, що я хотіла сказати, інколи є ціна, але інколи продавець встановлює граничну ціну, тобто ту, яку він хоче, і якщо лот не досягає цієї ціни, то аукціон не відбувається. Тобто інколи можна купити за цю ціну, що продавець от одразу встановив, а інколи ні. Інколи там є гранична ціна. Це я вам вибираю, одразу відкриваю декілька сторінок, декілька лотів, які би я хотіла вам показати. Тому так швиденько і гортаю. Вибираю, бачу антикварні речі. Так, звичайно, тут є речі, які мене цікавлять, за якими я слідкую. Якісь статуетки, гудзики, запонки. Можливо, вони колись були мені цікаві, зараз мені вже вони вже не дуже цікаві, але я так само продовжую за ними слідкувати. Ну, вже перепрошую. Обіцяла нічого не вирізати, тож. Так, повертаємось. Чекаємо ще 3 хвилини. 2. Більше ставок нових нема. Так, ось, до речі, із-за цієї порцелянової гірчичниці я і захотіла зробити вам огляд речей на Віоліті, тому що я її бачу вперше, ніколи ніде не бачила.
і навряд чи вона є в якомусь музеї. Якщо чесно, я не знаю, яка доцільність була робити її у вигляді жіночої голови. Можливо, це був якийсь столовий сервіз або комплект. Але мені вона здалась цікава, я захотіла вам її колись показати. От власник за неї хоче, не побачили ми скільки хоче, я швидко перемкнула. Так, 1.5 хвилини залишилось, ставок більше нема. Тож власник за гірчичницю хотів 3400. Далі є шкатулка грибочки Кузнєцов, 3333 гривні. До речі, є така графа запропонувати свою ціну, але не обов'язково власник на неї погодиться. Так, бачимо сколи. Це фаянс, я так розумію, правильно, не фарфор. Але для такого віку, мабуть, дуже хороший стан. Це я все перевіряю, скільки залишилось часу і чи є ставки. Залишилось менше хвилини, ставок більше нема, наразі ціна 4700. Так, скульптура «Кінь опішне», 50-60 роки розфарбована. Є якісь там нюанси, скольчики, затертості глазурі. Дивіться, який шикарний кінь. Ціна на нього, звичайно, так само шикарна, але що робити? Доволі рідкісна річ, бачите. Зазвичай це просто обливна кераміка, тут воно розфарбоване в кольорах, шикарний кінь. Але чи вартий він 57 тисяч? Можливо. Можливо, хтось може собі дозволити. Так. 9 секунд, 8, 5, ну я думаю, що це вже остаточна ціна. Є. І так, кавова пара Гарднер продана за 4700 гривень. 190 ставок зроблено. Що ж, подивимось на неї ближче. Хороший стан, маю сказати, хороший. Клеймо чітке, бачите. Як думаєте, власнику пощастило? Привітаємо власника, да? Невідомого. Так, і далі пропоную вам подивитись наступні антикварні речі, які я вам відкрила. Ось така дитяча тарілочка-термос, 1500 коштує. Колись в мене в телеграм-каналі виник скандал з приводу такої тарілочки, бо я її показала, озвучка була російською, людина дуже возмутилась, скажімо так, ну що робити. І от ми бачимо в продажі у вигляді такої менажниці, якщо ви не знаєте, ото в той отвір, в носик наливається гаряча вода, і от страви, які лежать в тарілці, вони теплі, вони підігріваються паром. Так, доволі цікава річ, зараз таких нема. Далі маслянка Кузнєцова, в вигляді яблука, на жаль, тільки нижня частина, коштує 500 гривень. Ставок нема, я бачу, вона вже давненько продається. Сліди часу, чіпи, немає покриття, мали на увазі кришки, напевно, немає. Так, от вона з другого боку. Хочу сказати так само, клеймо в тісті. Стан хороший, на жаль, тільки нижня частина. Далі. Одарка і карась тригубової коростень. 2450 за два предмети. Порцеляна. Так само давно вже продається, бажаючих поки що нема. Як на мене, ось цікава річ. Іграшка ССР, целулоїд, курочка з курчатами. Ціна 2300, бліцціна 2500. Так, стан дуже хороший. Я не знаю, чи вона того варта. Я не колекціоную іграшки. Цікава іграшка. Ну, але й ціна, хочу сказати, доволі цікава. В когось, мабуть, зберігалась, бачите, під курочкою насідалі курчата. Так, да, стан хороший, стан дуже хороший. Бачите, виглядають.
Що її така ціна? Напишіть мені, будь ласка. Вона дуже рідкісна. Так, далі. Маслянка баран дореволюційна, 1200. А, в Чернігові навіть у нас знаходиться. А, до речі, я у нас на барахолці бачила. Чи то цей, чи то не цей. Так. Ну, складно сказати, порцеляна чи фаянс. Порцеляна написано. Написано порцеляна. О, оце цікава річ. Я цей лот бачила ще до того, як він продався. Було 24 ставки, бачите, 1801 гривня продався. От Чехословаччина, брошка. Цікава. От з їхніх частин штамповок спаяний ось такий павук, об'ємний, втрачений кристалик, так написано. Але мені здається, можна його відреставрувати. Всі лапки на місці. Патину так само можна почистити. Бачите, типова їхня штамповка, але я не бачила таких. І він тільки-тільки продався. Так, далі. Коростень, ручна розпись, тригубова, 34 см, тарілка. Так само продалась, 2501 гривня. Так само я слідкувала, не встигла записати. Я зайшла, торги вже завершились. От. Ось така, перепрошую. Ось така гарна тарілка. 46 ставок було зроблено. Так, все, повернулись сюди, все остаточно. Торги завершені, лот проданий. Так. Це я переключаюсь між сторінками, не тікайте, будь ласка, щоб вам ще щось відкрити і показати. Те, що я закладала собі в закладки, якісь антикварні речі. Я розумію, що це доволі таки нетиповий формат, можливо, вам десь погано видно, ну, але фотографії це надані власниками цих речей. Так, чайна пара Кузнєцова. Де б ми їх побачили, от скажіть, де б ми їх побачили? От на аукціоні побачимо зараз. Бачите, має потертості на ручці, з кришечкою, блюдечко. Ну, доволі чітке клеймо. Є скольчик, є тріщина, бачу. Бачите, з урахуванням 2500. З урахуванням сколу і тріщини. Тому що, бачили, кавова пара продалась в хорошому стані за 4700. Так, це якась ваза, так само антикварна, порцелянова, клеймо, завод братів, не прочитала вже, сама собі не зупиняю. Так само має тріщину через все. Завод братів Корнілових. А, ні, це тисячу, це кобальтовий сервіз, я хотіла вам показати, бо була здивована. Думаю, що на експорт робилось. Бачите, тисячу. Я не знаю, мені здається, за такий сервіз тисячу і недорого. Стан ніби хороший. Бачите, полонне. Made in USSR, полонне. Всередині позолота. Ось такий. Так само у нас в Чернігові знаходиться, бачите. Вон є в продажі чашка мальва з блюдцем 350 гривень. Ось ніхто її не викупає. Так, то я собі відкладала послідкувати. Стан поганий, запонки в емалях, хочуть дуже дорого, стан дуже поганий. Гудзики покажу вам, мабуть, да? Деякі.
Оскільки я по гудзиках, то і вам покажу так само гудзики. Так, бачите, срібні мисливські гудзики 4200 за 6 штук. Ну, звичайно, цікаві колекційні, але ціна. Вагу бачимо, проба 800. Вони просто відлиті в форму. Так, форма вирізалась вручну. В усіх оцих штампованих литих гудзиках найдорожча була форма. От бачите, накладка, пише продавець, але це не накладка, це верхня частина гудзика. Нижня, скоріш за все, зіржавила, згнила. Цікава річ, звичайно. От я придбала такий собі металевий гудзик, буду проводити на ньому експерименти. Він був набагато дешевший. Якщо мені вдасться його почистити, так само сюжетний, так. Переяслав знаходиться у нас, 1900 коштує. Ось така авторська робота. На жаль, не написано, чи це косівська кераміка, але кольори косівські. Бачите, коричневий, жовтий і зелений. Так, шкатулка «Стара городниця бісквіт». Вперше я дізналась, що у нас на території України вироблялись такі вироби, коли була в магазині «Антік», коли власник нам розказував. Там в нього були якісь настінні речі з оленями, так само такі зелені, бісквітні. І тоді я вперше дізналась, що так у нас так само намагались робити в стилі «Веджвуд». От 450 гривень. Так, це знов. Це я перебігаю по сторінках відкритих. Бачите, просто думала виріжу. Обіцяла вам не вирізати, тому не вирізаю. Перепрошую. Вирішила не різати, щоб все було чесно. Так, фруктовниця дореволюційна, 2000 коштує, скло без реставрації. А, як бачите, так само у нас в Чернігові. Так, на жаль, не можу роздивитись, що там на ніжці. От, чотиришовна, бачите, стан хороший. Але, як бачите, бажаючих нема, ніхто її не вхопив. От. Так, це гудзик, за яким я слідкую. Не знаю, на мій погляд, це дуже дорого, 350 гривень. От такий був сюжетний гудзик. Ніжки нема, нижньої частини так само нема, не можна сказати, що там було. Там міг бути як перламутр підставлений, так і, наприклад, тканина якась. Гудзик міг бути парфюмерний, на який крапали парфуми, аби не зіпсувати тканину на сукнях. Так, дуже цікавий птах на гілці, але просто вже залишився сам метал, повністю позолота або посріблення втрачене. Власник хоче за неї 350 гривень. Так, думала, чи показати сову, передумала. Дуже поганий стан. Дуже поганий стан, на мій погляд, навіть 50 гривень не коштує. Навіть верхня частина згнила, тільки залишки.
Так, брошка пластикова вишня, 210 гривень, так само давно продається, бажаючих нема. Чи накупились, чи задорого, чи мода пройшла. Бачите, у цього власника є так само виноград і червона смородина. Так, це він надає додаткові фото, можливо, хтось попросив. Так, такий гудзик на мисливську тематику, 60 гривень коштує, до 1918 року, бачите, зворотній бік, я не знаю, чи він взагалі підлягає реставрації. Так, сюжетний, так, мені дуже цікавий, але що поробиш. Хоча хочу сказати, скляні гудзики мене приваблюють все одно більше. Так, і так повертаємось ми до кавової пари. Що ж, дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво.